1 травня Слов'янськ відсвяткував першу річницю міста-курорту. О 10-й ранку на центральній площі міста розпочав роботу ярмарок, де учні шкіл представили свої творчі роботи. Традицію до свята проводити ярмарок започаткували у минулому році. Такі мероприятия дають можливість городской славянской громаде посмотреть своими глазами и увидеть мастерство наших детей, мастерство наших педагогов. Ну и, конечно же, данное мероприятие не стало бы возможным, если бы не живейшая поддержка городского головы Нелли Игоревны Штепы. Вона, скажімо так, виступила одним із ініціаторів цього мероприятия. Після урочистого відкриття всі присутні мали змогу придбати вироби дитячої творчості. Серед перших покупців – керівництво міста. Я вже тут присмотрела собі герб міста Слов'янська, присмотрела собі 4 картини, присмотрела собі, я вже перед цим пройшла, думаю, що мені вже подобається, присмотрела собі ще поділок, штук, мабуть, 20. Ви знаєте, що я це все храню, це не просто там покупається, викидається. Я завжди горжусь тими поділками, які роблять наші школьники. Гроші, що були виручені з продажу виробів, школи витрачатимуть на свій розсуд. Учитель труда Юлия Николаевна Дудочкина, и они вместе с детьми готовились к работе. Вот это вот авторская работа Юлии Николаевны самой. Это кукла удачи. Это работы всех наших детей, выпускников нашего лицея, которые, конечно, с радостью вот сегодня выставляют эти работы для того, чтобы собрать деньги на издание книги о Петренко. Потому что этот год Петренко. Дивовижна атмосфера свята наповнювала і дорослих, і дітей. Для маленьких гостей приготували приємні сюрпризи – катання на конях, машинках. Також всі бажаючі пригощалися смачними стравами. Ми будемо угощати гостей шашликом із свинини, із ошейка, з кетчупом, з овощами, з помідорчиком, огурчиком, зеленью. Святковий настрій людей підігрівала музика, а слов'янці спілкувалися і зичили один одному здоров'я і процвітання рідному місту. Ну, всем желаю, чтобы завтрашний день был лучше предыдущего, нес удачу, самоудовлетворение, достаток, здоровье обязательно. И, наверное, чтобы наша страна и наш город были еще краше и лучше. Я хочу благодарность нашему мэру вынести за то, что она как женщина, она как хозяйка в доме все делает, так и она. Сегодня мы поздравляем всех, и бабушек, и дедушек, и родителей, и особенно наше молодое поколение, тех ребят, которые вот трудились сегодня на наш праздник и изготовили замечательные поделки.